Дубні злочинець напав з ножем на чоловіка, погрожуючи фізичною розправою, забрав валюту та втік. Поліція знає особу нападника – це молодий хлопець із Волині. Більше того, знайомий потерпілого. 19-річний розбійник підійшов до водія автомобіля мікроавтобуса та пригрозив розправою. Потерпілий прямував до Польщі. За попередньою домовленістю він мав забрати пасажира у Дубні. Коли він приїхав на місце зустрічі, до нього підбіг чоловік, дістав ножа із кишені і почав погрожувати. Житель Тернополя зупинився у Дубні, аби забрати пасажира, натомість отримав масу неприємностей. Чоловік у своєму кривднику упізнав знайомого, той вимагав повернути борг. А зокрема, 200 доларів потерпілий заманив зловмисника ось в мікроавтобус і під'їхав до поліції. І вже на під'їзді до адмінбудівлі розбійник здогадався, що його везуть у пастках, тож на ходу вискочив із машини, потрощив авто та втік. Наразі правоохоронці встановлюють місце перебування вже встановлена особа зловмисника і проводяться оперативно-розшукові заходи, аби його затримати. За частиною першої статті 187 відкрите кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років.